3 липня 2012 року на автодорозі Сасів-Верхобуш поблизу дитячого позаміського відпочинкового табору «Сокіл» близько 13 години 30 хвилин трапилась дорожньо-транспортна пригода. Легковик «Кіа Маджентіс» зіштовхнувся з рейсовим мікроавтобусом «Мерседес», який виконував свій черговий рейс за маршрутом «Золочів-Опаки». Водія та пасажири легковика з невеликими травмами відразу ж забрали в Золочівську центральну районну лікарню. Цього разу обійшлося без жертв. Причини зіткнення на разі встановлюються. Андрій Сідлярук та Юрій Даниленко. Спеціально для Золочів.нет.